У Великій Британії стартував лондонський бієнале. Вперше за історію мистецького конкурсу в ньому представлені українці. Хто з художників виборов таке почесне право, знає Оксана Кондіренко. Вона бачила експозицію однією з перших. У затишній київській майстерні народжується витвір мистецтва. Художник Микола Кутняхов працює над пейзажем, який побачив у звичайних буденних обставинах на власній дачі. Жовті квіти, вони просто чекали мене. Таке враження, що оця внутрішня радість, яка йшла через енергію цих квітів, от, якось знаком зафіксувалась в свідомості. Я вирішив їх написати. Значить, не перераховуючи листочки, а ото почуття, яке вплинуло на мене. За фахом монументаліст Микола працює в особливому стилі. Не надто концентрується на деталях, а кладе в основу своїх робіт почуття. Можливо, це відчули і члени журі, що після кількох раундів ретельного відбору запросили художника до Туманного Альбіону. Ну, до Лондона вони відібрали дві роботи. Більше вони беруть одну, а тут вони вирішили два. Ну, це один із ескізів роботи. Це Крим. Це Крим. Значить, робота написана з натури. Я в Криму написав, але потім я зробив з неї картину. І ось український Крим у Великій Британії. Жодної політики, а саме ті емоції, які відчував кожен курортник на півострові, де сонце, море, спека. На бієнале робота викликає небоякий інтерес. 40 країн, 120 витворів мистецтва, понад 400 художників. Бієналі – це олімпіада для митців. І саме в Лондоні зараз центр культурного життя Європи, на якому вперше представлені українці. Тут і критики, і арт-дилери, і колекціонери. Виставка – своєрідний трамплін для досі невідомих талантів. Подія проходить у Челсі. Це район Лондона, де на кожному кроці галерея. Люди люблять мистецтво і розуміються на ньому. Для будь-якого художника, який вперше ступає на цей ринок, відкриваються необмежені можливості. Триватиме лондонське бієнале до кінця тижня. Наприкінці визначать його переможців, а представлені роботи розпродадуть до приватних колекцій усього світу. Оксана Кондіренко, Сергій Килимник, Валентин Біліч. Новини, телеканал Інтер.